15 година, час нова НАТО. Ви дивитеся «Заман», 28 лютого, 1462 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Ми продовжуємо згадувати події 2014-го в Криму. 28 лютого на території півострова слідом за таємничими спецпризначенцями відкрито з'являються російські військові. Аеропорти захоплюють зелені чоловічки без розпізнавальних знаків. Російські гелікоптери, не криючись, розсікають небо над Кримом. На захист незалежного кримсько-татарського телеканалу АТР виходять добровольці, а в Севастополь приїздить Володимир Жириновський та обіцяє кримчанам щасливе майбутнє у складі Росії. Яким був останній день тієї зими? Далі без коментарів. Находимся мы здесь в аэропорту, чтобы соблюдался общественный порядок. Мы не признаем незаконным образом сформированное правительство Крыма. Россия окажет любую помощь вам, моральную, политическую, экономическую. У вас всегда будет газ. У вас всегда будут миллионы русских туристов. Вирок Сулейману Кадирову окупаційний феодосійський суд оголосить завтра. Його судді мають зачитати о 10 ранку за Кримом. Під час сьогоднішнього засідання прокурор вимагав 3 роки умовно для члена регіонального меджлісу, якому окупанти закидають сепаратизм. Також сторона обвинувачення вимагає заборонити Сулейману Кадирову займатися публічною діяльністю упродовж 2 років. 2 роки тому в окупованому в одному з коментарів у Фейсбук Сулейман Кадиров написав, що Крим – це Україна. Так було і так буде. Ставленики Кремля на окупованому півострові одразу назвали це замахом на територіальну цілісність Росії і сфабрикували чергову справу про сепаратизм. Основне, що вони хочуть досягти, це додаткове наказання в виді 2 років запрету заниматься какой-либо деятельностью в сети интернет. То есть, попросту говоря, они хотят заткнуть ему рот. Дважды меня судья останавливала в последнем слове, где я хотел показать, насколько агрессивно ведет себя Россия в отношении наших соотечественников, крымских татар, соблюдающих мусульман. На завтра назначено, значит, оглашение приговора. Никто из нас иллюзий не питает. Мы уверены в том, что это будет, конечно же, обвинительный приговор. Дай бог, чтобы я ошибался.
Окупаційний Верховний суд Криму відхилив апеляційну скаргу учасника одиночного пікету Рустема Усманова. Кримський татарин намагався оскаржити 10-тисячний штраф, який наклав на нього окупаційний суд першої інстанції. Утім, підконтрольний Кремлю суддя, який у кількох десятках попередніх слуханнях, до доводів захисту не дослухався. Зачитывая рішення своє, опирався на ті матеріали, які к моему доверителю никакого отношения не имеют. Это раз. Второй момент. Решение шаблонное. Как обычно, там минут 20 зачитывали, приводили какие-то нормы. Опять-таки, повторюсь, к моему доверителю никакого отношения не имеющие. Мешканців окупованого Криму залякують, аби забезпечити явку на незаконних виборах президента Росії. Про це у своєму Фейсбук повідомив перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Йдеться, що працівники пошти, місцевих адміністрацій, житлово-комунальних підприємств опитують людей, чи вони братимуть участь у майбутніх незаконних виборах. За неявку працівникам бюджетної сфери погрожують звільненням з роботи, а мешканцям сіл – невидачею різноманітних довідок. Уже завтра Верховна Рада України може звернутися до міжнародної спільноти із закликом запобігти проведенню виборів президента Росії у Криму. Про це заявив голова фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Він наголосив, що Крим є українським. А відтак ці вибори нелегітимні. Крім того, парламентарі закликають запровадити санкції проти організаторів та безпосередніх учасників процесу підготовки цих виборів. Вибори нелегітимні і результат їх буде такий самий – нелегітимний. Вже зараз їх підготовка супроводжується систематичним і масштабним порушенням прав людини, репресіями проти місцевого цивільного населення, вбивствами, тортурами, депортаціями на території Російської Федерації. Ці злочини кремлівської верхівки треба зупинити. Закликати міжнародну спільноту, представників міжнародних організацій не направляти туди, і є позиція туди нікого не направляти, міжнародних спостерігачів. Також закликаємо вже потім з обраним російським президентом, оскільки він незаконно обиратиметься, зокрема, на українській території в Криму, не запрошувати не до себе на делегації, не брати участь в зустрічах з ним. Це всі новини на цю годину. У ці хвилини розпочинається щорічна прес-конференція президента України. Серед журналістів там перебуває наша Ільвіна Сідбулаєва. АТР розпочинає трансляцію далі наживо.